все те, що зараз відбувається з людьми, з тими, чиї права вже порушили, пан Мустафа Джемілєв, мене, Ісмет Юксель, днями Синавера Кадирова, це один із останніх в'язнів Радянського Союзу, за часи Горбачова він був звільнений, тих, кого депортували, тих, кого сьогодні сотнями рішеннями суддів репресують. Вчора заарештували мого заступника, виконуючого обов'язки голови Меджлісу Ахтема Тюгоза, а зранці в нього вдома обшуки, де просто агресивному такому вигляді, з тих інформацій, які отримав. Це говорить лише про одне. Ми вже не можемо говорити про дотримання Росією прав людини. Треба говорити про те, як зупинити Росію. І треба це говорити не стільки, тобто не тільки кримським татарам або українцям, це має говорити світ. Yukarıda anlatmaya çalıştığım çalışmaların Я убедился в том, что государство, которое пришло на территорию Крыма, не уважает права человека и его свободы. То, что произошло со мной, является грубейшим нарушением прав человека. Основой для нашего возвращения в Крым и нашего проживания на исторической родине – это освобождение оккупантами занятой ими территории. işgalcilerin işgal ettikleri topraklarımızı bir an önce terk etmeleridir. Ну, а, власне кажучи, останній випадок з арештом виконуючого обов'язки голови Меджлісу кримськотатарського народу – це просто правовий сюрреалізм. Інакше я просто назвати це не можу, тому що на українській території, згідно з українським законодавством, ця людина мала право проводити мирне зібрання. У нас на сьогоднішній день, немає спеціального закону, який би регулював питання проведення мирних зібрань, але у нас є конституційна норма. І ця особа мала право користуватись своїм правом абсолютно беззаперечно. Власне, за те, що вона скористалась правом згідно з Українською Конституцією, її зараз запроторили за грати, і сьогодні вранці у неї проводиться обшук.